Вітаю, це подкаст «Токі Шоу» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, що будуть робити заступники з євроінтеграції. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, кого хочуть позбавити статусу ветерана та хто має дбати про безпеку дітей у школах. Поговоримо зараз про одне цікаве нововведення, про нову посаду, яка скоро виникне на рівні області в обласних військових адміністраціях. Це заступники з євроінтеграції. Звучить дуже цікаво, але мені поки не ясно, хто ці люди і що вони будуть робити. Тому, Оксана, поясни, будь ласка, для чого вони. В постанові Кабінету міністрів визначається, що в обласних, київській, севастопольській міських державних адміністраціях вводиться посада заступника голови з питань євроінтеграції. До його компетенції входитимуть питання, власне, євроінтеграції, міжнародної технічної допомоги, а також міжнародного співробітництва. Ці заступники взаємодіятимуть з віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України та з секретаріатом Кабінету міністрів. Що також цікаво, в цій постанові подаються типові кваліфікаційні вимоги до осіб, які претендують стати заступниками з питань євроінтеграції та їхні типові функціональні обов'язки. Але, на жаль, вони не є обов'язковими, а тільки рекомендаційними. А що, наприклад, вони будуть робити? По-перше, вони будуть розробляти пропозиції, формування цілей, тобто такі зовсім нудні якісь речі, які стосуються євроінтеграції, міжнародного співробітництва. Також будуть брати участь в заходах стосовно адаптації законодавства України до законодавства ЄС. На регіональному рівні будуть здійснювати якісь заходи, якісь цим пов'язані. Також будуть брати участь в координації міжнародної технічної допомоги, яка надходить, власне, на регіони. І координувати оці всі стратегічні документи. Звучить, я знаю, дуже нудно. Але зараз стане цікаво, тому що я анонсувала Данила, але Данило до нас приєднається трошечки пізніше. А спочатку ви почуєте нашу комунікаційницю Дашу Жихареву, яка працювала в Міністерстві культури та інформаційної політики. І вона має досвід з іншими заступниками з цифрової трансформації. І тому вона має трошки скептичний погляд на оцих заступників з євроінтеграції. Даша, розкажи, будь ласка, чому. У 2019 році до влади прийшов Михайло Федоров і очолив Міністерство цифрової трансформації. І назначив в кожній ОДА і в кожному міністерстві своїх CTTO. Це заступники з цифрової трансформації. Тоді почався такий прикол, що, наприклад, Міністерство цифрової трансформації вирішувало, що йому потрібно зробити реєстр нерухомої спадщини. Вони відправляють лист на МКІП, який тепер Мінкіско. Ну, він Міністерство культури і стратегічних комунікацій. Получається, Мінкіско. Тоді він був ще МКІП, Міністерство культури та інформаційної політики. Відправляє лист з тим, що треба зробити реєстр нерухомої спадщини. Для цього, наприклад, треба зібрати всі реєстри в паперовій формі, і щоб перенести інформацію з них до цього реєстру електронного. І тоді лист надходить до відділу документообігу Міністерства культури. Вони його відправляють міністру. Міністр відправляє його заступнику міністра з цифрової трансформації. Заступник міністра з цифрової трансформації відправляє його на свій департамент. Начальник департаменту відправляє його мені, як співробітниці цього департаменту. І я, як співробітниця цього департаменту, відправляю цей лист на 24 області і чекаю від них відповідь. Заступники з цифрової трансформації в цих областях відправляють цей лист на свої органи місцевого самоврядування. І потім нам приходять відповіді від цих органів місцевого самоврядування, що реєстрів нема, вони згоріли, вони на окупованій території і нема до них доступу і все інше. Всі ці відповіді ми мали зібрати і відправити в Міністерство цифрової трансформації. І виходить, що це ситуація, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Бо Міністерство цифрової трансформації чомусь не може напряму звернутися до органів місцевого самоврядування. Йому потрібна якась оця цепочка передачі цього листа. То ти проїдала державні гроші? Я проїдала державні гроші. От. Але недовго, бо мені було соромно.
Тобто ти вважаєш, що з цими заступниками євроінтеграції можуть бути такі ж самі ризики? Я переживаю, що це буде така сама ситуація, коли буде незрозуміло, чим мають займатися ці люди, в чому їх повноваження, чи будуть вони корисні на цій посаді, чи ні. І взагалі дуже дивна для мене ситуація, коли влада з одного боку каже, що в нас кадровий голод, і в нас не вистачає кваліфікованих спеціалістів. При цьому вона каже, що міністерства перегружені і їх треба скорочувати, але от давайте ми зробимо ще одну посаду, яка щось там має вирішити, і що вона вирішить, не зрозуміло. Що ти про це думаєш, Оксана? Насправді я частково, можливо, згодна з Дашею стосовно створення цих посад заступників голови. Але, як на мене, тут проблема не в тому, що створюють посаду заступника з питань євроінтеграції, а загалом проблеми державної служби. Тому що за останні 5 років це просто скотилося в якусь таку прірву, з якої вибратися дуже складно. Тут і питання зарплат державних службовців, тут і питання кадрового голоду, хоча я навіть не знаю, чи це вже можна назвати голодом, тому що я не знаю ніяку здоровомислячу людину, яка готова йти на якісь нелюдські умови праці з нестабільною зарплатнею, яка залежить дуже часто від бажання чи небажання керівника виписати премію, від тих умов, які є, йти на державну службу. Тому, безумовно, потрібно вирішувати ті питання, які вже накопичились в державній службі, і якось спробувати хоча б повернутися до того моменту, коли ухвалювали закон про держслужбу і коли запускалися ці всі процеси. І насправді суспільство якось не розуміє і не хоче розуміти важливість державної служби. І кожен новий прем'єр-міністр, який приходить, він обіцяє скоротити кадри в міністерствах, будемо економити на зарплатах, от ми стільки економимо, і стільки, і отак пенсіонерам на 2 гривні стане жити краще. Людям подобається. Звичайно. Людям це загалом подобається, але чесно, я ще не бачила прем'єр-міністра, який сказав, що державні службовці заслуговують на нормальну конкурентну заробітну плату. Вони потрібні для того, щоб формувати та реалізовувати політику в різних сферах. І що насправді ці люди мають отримувати достойну зарплатню. Вони мають відчувати стабільність і розуміти, що їх цінують за їхній професіоналізм. Це правда, бо в ситуації, коли твоя основна задача – заповнити табличку і переслати її, ти не відчуваєш свого професіоналізму, і найчастіше ти відчуваєш себе абсолютно безпорадним і непотрібним. І саме для цього потрібна реформа держслужби, на мою думку. Тому загалом створення окремих посад, звичайно, там виписані хороші кваліфікаційні вимоги до тих людей, там і відповідна освіта, і досвід роботи, і володіння державною іноземними мовами, зокрема англійською, там на відповідному рівні, і певні вимоги щодо комунікації, стратегічного управління. Звичайно, вимоги виписані супер. Якщо всі обласні державні адміністрації знайдуть таких людей, то все з європейською інтеграцією, міжнародним співробітництвом стане очевидно краще. Але знову ж таки ці вимоги є, на жаль, рекомендаційними, тому що знову ж таки ми згадуємо про кадровий голод, проблеми з зарплатами, тому маловірогідно, що це станеться зараз. Але це в жодному випадку не означає, що не потрібно на рівні області мати окремого заступника, який якраз буде займатися цими питаннями. І тим більше, це ж мова не йде про перерозподіл якихось повноважень. Зараз і так на рівні областей хтось та й займається міжнародним співробітництвом і, можливо, навіть європейською інтеграцією. Просто це виводиться на рівень заступника. Ми зараз спустимось на рівень громад і поговоримо, як з євроінтеграцією там, і нам допоможе в цьому Данило. А тобі, Дашо, я дуже дякую за допомогу з тим, щоб розібратися з цією темою. Можливо, наші слухачі полюблять тебе в цьому подкасті і попросять, щоб ти приходила до нас ще, хай напишуть про це в коментарях. Пишіть в коментарях, якщо треба щось про щось сказати, що мені не подобається, я обов'язково прийду. Отже, Данило, я тут вкотре нагадаю слухачам, що ти проводив разом з колегами дослідження у громадах, спілкувався з місцевим самоврядуванням. Розкажи, будь ласка, як взагалі на місцях з розумінням євроінтеграції і чи відбувається вона в громадах?
Тут насправді доволі складно сказати, тому що дивлячись, що саме ми розуміємо під процесами євроінтеграції, якщо йдеться про розвиток співробітництва і обмін практиками між українськими громадами і європейськими муніципалітетами, то, безумовно, такий аспект євроінтеграції вже відбувається доволі давно. Тобто громади на своєму рівні, ініціюючи співпрацю з представниками місцевого самоврядування Європейського Союзу, вже доволі ефективно впроваджують різні практики по доброму врядуванню, їздять туди на різні зустрічі, конференції, обмінюються досвідом, розповідають про український досвід, приймають якісь практики врядування від представників Європейського Союзу, і відповідно їм не потрібен ніякий посередник на рівні області, регіону, району, який буде допомагати якби налаштовувати ці контакти. В багатьох громад, на жаль, через повномасштабну війну, але тим не менше вже є певним чином напрацьована міжнародна співпраця, є міста-побратими, з якими вони активно співпрацюють і не потребують такої додаткової людини, яка б могла б координувати або спрямовувати їхню роботу в цьому напрямку. Тобто, на твою думку, цей заступник безполезний? Я б не сказав, що він абсолютно не потрібен, тому що все-таки питання імплементації норм Європейського Союзу, зокрема і в питаннях регіональної політики, воно буде в Україні відбуватися поступово, зважаючи на наш процес євроінтеграції. Тобто ми так чи інакше прийдемо до того, що принципи регіональної політики ЄС, вони будуть поступово знаходити своє втілення в Україні, і дійсно треба будуть люди, які зможуть це правильно організувати на рівні області. Але ця ж посада передбачає не лише імплементацію норм ЄС на рівні регіонів, але й також розподіл допомоги від донорів. І тут насправді можна закласти доволі загрозливі для громад інструменти, коли вся допомога буде спочатку спрямовуватись на рівень області, тому що державі так легше передавати, наприклад, в комунікації з партнерами тезу про те, що от дивіться, в нас на рівні кожної області є людина, до якої ви можете звернутися і обіцяти, що вона обов'язково буде перерозподіляти ті чи інші ресурси на потреби громади, яким найбільше потрібно. Але яким саме чином буде здійснюватись цей перерозподіл, за що саме буде відповідати цей конкретний заступник, які в нього будуть повноваження, яким чином він потім буде переспрямовувати допомогу на потреби громад, це все поки що залишається відкритими питаннями, і в цьому є загрози, тому що зараз, з одного боку, самі громади зацікавлені в тому, щоб розвивати цю співпрацю на двосторонньому рівні, тобто їм не потрібен якийсь посередник. Вони мають вже багато з них, знову ж таки, на жаль, через руйнування, через необхідність залучення додаткових коштів на відновлення, вже отримали цей досвід роботи з міжнародними партнерами і лише його поступово нарощують. Дав, дійсно, в них є ще великий запит на те, щоб навчитися правильно писати грантові заявки, подаватися на різні проекти, але тим не менше вони самі прагнуть цього навчатися. Якщо ж з'явиться такий заступник на рівні обласної влади, то відповідно, для чого тоді громадам розвиватися в цьому напрямку, вони навпаки будуть тоді взаємодіяти не з зовнішніми партнерами, а намагатися знайти підходи саме до цього заступника, який, знову ж таки, повторюсь, може за незрозумілими алгоритмами і критеріями переспрямовувати ту допомогу, яка буде передаватися на рівень областей. Тобто може бути таке, що от є лояльніші громади, лояльніші міськради, і їм буде допомога. З'явиться людина, яка буде за власними переконаннями або, знову ж таки, за питанням лояльності надавати кошти одним і не допомагати іншим. Оксана, чи ти поділяєш ці ризики? Такі ризики, вони завжди є, і ми їх не можемо уникнути. Тому, знову ж таки, повернемося до глобальнішого питання, до реформи державної служби. І до фінальної точки, в яку ми маємо прийти, про те, що державний службовець, він має бути професійний, неупереджений і політично незаангажований. Ну, але якщо з нинішніми проблемами держслужби ми створюємо таку посаду, то ризики дуже великі, ми їх додатково створюємо. Я не думаю, що створення цієї посади якось поглибить ризики розподілу міжнародної технічної допомоги на рівні областей, тому що вона вже зараз і так розподіляється. Просто за це відповідальні директори окремих департаментів, а не окремі заступники.